Перший же двобій між командами 3-4 «Щеркас» і «Надію» із Крупського вдався на славу. До самого останнього м'яча гра тримала в напрузі численних глядачів. Гра виявилася дуже напруженою, і суперникам довелося зіграти максимальну кількість партій. 3-4 вели 14-12, але цього разу феноменальні бійцівські якості продемонстрував Степан Семенко. Спочатку він забив, а потім разом з Ігорем Дригою поставив результативний блок. Цей момент став вирішальним у п'ятому сеті та матчі і дозволив «Надії» перехопити ініціативу і таки здобути перемогу 16-14. У другій грі клуб «Коло друзів», здолавши впертий опір міцної команди «Промели» з Боярки, здобув перемогу 3-1. У зустрічі фаворита першого дивізіону «Граніту» з Хлестунівки та Драбівського «Альтаїра» волейболістам Драбова, незважаючи на перевагу їхніх суперників у класі, вдалося дати бій фаворитам. Щоправда, гравці «Граніту» довели свою перевагу в трьох партіях, хоча в другому та третьому сетах їм довелося добряче попрацювати. У заключному матчі команда «Тіп-Топ», незважаючи на підтримку в особі одного з найбільш відомих гравців турніру Максима Булатецького, в трьох партіях поступилася регіону із Городища. Втім, запекла боротьба тривала у кожному із сетів. Наступний тур у першому дивізіоні відбудеться 23 січня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, «Віка новини».